три мости розпочали ремонтувати на Тернопільщині. Це роблять за гроші Європейського інвестиційного банку. Один із них поблизу села Великий Глибочок. Це частина дороги Р-41. На даний момент відбувався антикорозійним покриттям арматури для того, щоб вона не ржавіла в подальшому. Було зрубання старого бетону, в'язка нової арматури і залиття бетону на даний момент, як ви бачите. Цей міст збудований у 80-х роках та проводять поточний середній ремонт вперше, розповідає начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури в Тернопільській області Микола Довгошея. За його словами, капітальний ремонт розпочали і двох інших мостів. Вже розпочаті роботи на другому об'єкті – це дорога Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Сам наш міст знаходиться на об'їзній міста Зборова. Вже влаштовуються підготовчі роботи і влаштовується тимчасовий об'їзд. Тимчасовий об'їзд буде забезпечувати проїзд всіх транспортних засобів під час проведення ремонтних робіт безпосередньо на мості. А третім нашим об'єктом є також шляхопровід на вказаній дорозі Р-41 біля ТРЦ «Подоляни». На ньому буде проведено заміна прогонової будови зруйнованих елементів, також влаштування захисної бетонної плити. За словами Миколи Довгошиї, обирали для ремонту мости, які були в аварійному стані та завантажені транспортом. На ремонт трьох мостів Тернопільщини витратять 230 мільйонів гривень. Це гроші Європейського інвестиційного банку. Кожен міст має свою вартість. Міст, в який ми зараз знаходимося, вартість виконання робіт – це 140 мільйонів гривень. Довжина вказаного моста – 109 метрів. Наприклад, вартість моста за результатами аукціону біля ТРЦ «Подоляни» також на цій дорозі – 52 мільйони гривень. А вартість моста на дорозі Тернопіль-Львів – 37 мільйонів. Ремонт трьох мостів Тернопілля роблять за урядовою програмою «Розвиток та відновлення інфраструктури». Кабмін зі спеціального фонду державного бюджету виділив понад 14 мільярдів гривень на будівництво, реконструкцію, капітальний та поточний середній ремонт доріг України. Ці гроші надав Європейський інвестиційний банк. Тетяна Панченко, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.